Слово Христове діє, і воно являє славу Богові. Ми повинні це прийняти істину цю, що тільки буде по слову. Знаєте, люди хочуть, давай помолися за мене. Ну що за тебе молитися? Розумієте, молитва – це так, як будемо казати, та вода, яка поливає що? Зерно. От візьміть просто землю і почніть її поливати. Що там виросте? Ну ви зараз хтось скаже бур'ян. Ну от бур'ян і виросте справді, бо він всюди посіяний. Але ви візьміть, якщо не послати слово, люди просять, помоліться за мого сина, чи помоліться за мою доньку, чи помоліться за чоловіка, чи за жінку. Тобто різні є питання в людей. Ну якщо їм не вкласти слово, якщо їм не вкласти істину, якщо їм не сказати те, що сказав Христос, то яким чином це зерно може прорости, як його там немає в цій землі? Зрозумійте, якщо людина не знає, що треба народитись згори, вона не може народитись згори. Хіба якимось чином випадково? Тому що ходить в церкву, і там щось співають, там кличуть, там просять, там молять. І вона випадково сказала, Боже, я грішний, і призвала ім'я Господнє. Тобто, я не можу сказати, хто спасенний, хто не спасенний. Но після розмови з людиною, якщо людина справді народилася згори, вона ніколи не буде противитися Слову Божому. Ви зрозумієте одне, ті, хто противляться, от конкретно відкриваєш Євангелію, показуєш, а він противиться, в мене великий сумнів. І я думаю, що цей сумнів має право на існування, і він справді, відверто кажучи, правдивий. Людина така не має життя вічного. Немає. Можливо, вона десь почує. Або почула цю істину. Навіть почула в тій розмові, якій ведеш ти чи я. Вона може щось скористатися нею і в кінці кінців що? Прийняти. І тоді що? Сказати ці слова і бути спасеними.